Питання, думаю, це до Володимира стосовно відбору тих доріг, які відбувалися. Я почну з Володимира Левзака. Доброго дня. Плахотнюк. Почали з того, що коли починали готувати заявку, ми вже пробували визначити, який об'єм робіт нас може очікувати. І відповідно вже треба було показувати, які дороги. Ми скористалися сайтом Прозора, конкретно професійним модулем аналітики. Маємо до нього доступ. І почали перевіряти, що ж по Вінницькій області взагалі ремонтувалося, які дороги. Склалася ситуація, що з державними дорогами в нас все нормально. От у нас вони ремонтуються, є інформація в Прозоро, все наявне. А от аналітика, да, на самому сайті Прозоро. Хвилинку, я собі просто записати. Давайте послухаємо відповідь, потім... От, зараз. З державними дорогами у нас все нормально. От їх є, вони ремонтуються, є наявна інформація, зрозуміло, з якого по який кілометр, на якому відрізку все. А от з місцевими, на жаль, в Прозоро не виявлено жодної інформації, щодо які ремонтувалися місцеві дороги за 16-й, 17-й, включаючи 18-й рік. Взагалі нічого не було виявлено. Тобто на даний момент в нас все зрозуміло з державними, з місцевими не зовсім. Спілкуючись з папаною, з пані інженеркою, яка має приїхати, в неї є інформація, що дві дороги ремонтувалися за даними служби автомобільних доріг, дві дороги ремонтувалися в 2017 році. На жаль, в Прозоро жодної інформації ми не змогли знайти по цих дорогах, чи був оголошений тендер, хто був замовником, хто був підрядником. Взагалі немає інформації. Місцево. Це конкретно десь в районі Корделівки. От. І одна дорога якраз біля міста Хмільника, село Великий Митник, село Малий Митник. Оце дві дороги, які є інформація поки що. Ну, вони опрацьовуються, ми перевіряємо, чи там дійсно щось робилося. Поки що попередня інформація по Митнику, що там дійсно по селу Митник прокладена нова дорога, вона там є наявна. От, і мною було надіслано запити от, щодо до служби автомобільних доріг у Вінницькій області, які дороги у них є на балансі, які дороги з 2016 року по 2018 рік, з 1 січня 2016 року по 31 серпня 2018 року ремонтувалися взагалі. Відповіді ще не маю. Також департамент ЖКГ обласної